Їдь на Донбас, герой. Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбасі? З тобою. Ні разу, ні разу. Подивіться на цього мордатого героя. Що, подонок? Мордатий герой, то ти подонок. Бачите? Б'єса йди поганяй. Терористів іди поганяй. Терористів іди ганяй, а не Ляшка. Слухай, ти. Іди на Донбас. На Донбас. Іди на Донбас, Сирун. На Донбас. Я кажу. Що я? Що я?